Разом з країною день народження відзначає дитяча патріотична гра «Коти Горошко». Їй 10 років. І сьогодні ювілейний квест. Дніпро вітає учасників теплом та безхмарним небом. За змаганнями «Коти Горошки» спостерігала Анастасія Вільхова. Дитяча патріотична гра вже традиційно пройшла на берегах Дніпра. Цьогоріч змагались 15 команд, а 17 локацій розташувалися на Монастирському острові. Відкривав свято семирічний Платон. За сумлінне навчання саме його обрали головним котогорошком міста. Хлопчик роздавав маршрутні листи та дав напутнє слово командам. В цьому році мене вибрали котогорошком, тому що я вчився дуже добре і бути котогорошком для мене честь. Кожна локація в цьому році символізує одне з українських свят. Діти знайомляться зі звичаями та мають виконати завдання. Маленька скаутка Софія перший раз бере участь у грі, але каже, їхня команда налаштована на перемогу. Взагалі це такі свята, які повинні знати всі, тому не дуже і складно. Переможці цьогоріч отримують книги «Мальована історія України». Як наголошують організатори, знати історію батьківщини важливо, щоб не тільки батьки, а й діти краще знайомились з історією нашої славетної України. Анастасія Вільхова, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».